Fortius, Fortius – швидше, вище, сильніше. Саме таким є гасло українських велосипедистів у підготовці до чемпіонату Європи. Цього року Львів гостинно приймає чемпіонат України з велоспорту серед юніорів та юніорок, котрий водночас і є відбірковим туром до чемпіонату Європи. Сьогодні четвертий день змагань, але турнірна таблиця вже потроху вимальовується, і результати усіх велосипедистів є надзвичайно високими. Вже є переможці. В гіті, перший день у нас були змагання в гіті на 1000 метрів серед юніорів, 500 метрів серед дівчат. Вчора були спринти і гонка керін. Керін – це гонка за мотоциклом. Ну, серед юніорів переміг Дудкевич, наш вихованець Львова. Я вам скажу, результати дуже хороші. Так що є надія, що наші спортсмени, які відберуться в команду, можуть бути призерами і навіть Європи. Змагання серед юнаків та юнок проходять на львівському велотреку СКА. На них присутні юні велосипедисти із усіх кутків України. У третій день юнаки змагалися у спринті на дистанції 200 метрів. Дівчата ж у темповому заїзді повинні якнайшвидше подолати 2-кілометрову дистанцію. Львівські гонщики, це по спринту там відбираються Тарас, Андрій Куценко і Хоршев Сергій. А по темп, по типовій програмі Тарас Лепкевич, який вчора показав третій результат на чемпіонаті України, дуже хороший норматив показав, майстра спорту виконав. Чемпіонат Європи із велоспорту приїде до Польщі у вересні, де й українські спортсмени мають непогані шанси поборотися не лише за бронзу або срібло, але й за європейське золото. Вчора була гонка керін, перемога далася не тяжко, але не дуже легко. І падіння на фініші, звичайно, було не дуже приємне, але за рахунок того, що я переміг вчорашні змагання, не так вже і переживав за падіння. Будемо сподіватися, що на чемпіонаті Європи наші юніори та юніорки виступатимуть не гірше, ніж на українському чемпіонаті, і повернуться додому із нагородами найвищого ґатунку. Та вкотре покажуть світу, що Україна здатна дати фору європейським спортсменам.